глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Цим ви дуже допоможете молодій команді. За словами Сергія Кривоноса, владу лякає те, що зброя буде виділена членам територіальної оборони. Ворог може завдати ударів там, де Україна може не чекати, тому завдання номер один – це створити потужну систему територіальної оборони. З такою заявою виступив колишній заступник секретаря РНБО України 2019-2020 року генерал ЗСУ Сергій Кривонос. Територіальна оборона в багатьох випадках – це система кризисного реагування на будь-які ситуації, які створюються в країні в цілому і в кожному регіоні окремо. Це готовність в максимально короткі терміни зайняти позиції і бути готовими до будь-яких дій, сказав він. За його словами, владу лякає те, що зброя буде виділена членам територіальної оборони, які перевірені, навчені і пройшли військову підготовку. Влада каже, що це загроза державі. Тобто це владу лякає, і тому влада не хоче мати територіальну оборону, бо вони бояться власного навченого озброєного народу, який спроможний себе захищати, підсумував Сергій Кривонос. Також Кривонос прокоментував недавнє загострення на кордонах. Це один із чергових кроків гібридної війни, яку Росія вже не перший рік веде проти України, і чергова спроба політичного тиску на керівництво країни. Також це гра м'язами, марширування і брякання зброєю уздовж українських кордонів, силовий вплив на українську і на світову спільноту. Звичайно, в спроможності Путіна віддати наказ. Ми не можемо залізти йому в голову, але ми розуміємо, що просто присутність людей і техніки вздовж кордону – це одне, а згортання системи логістики для забезпечення цих людей – зовсім інше. Тому загроза є, але питання полягає в тому, що росіяни ще систему логістики не вивели на рівень реалізації повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Їм ще потрібно тижні 3-4 для цього. Це по-перше. А по-друге, чому суспільство вважає, що буде тільки безпосереднє наземне вторгнення? Можливий і варіант Югославії – нанесення високоточними засобами ураження ударів по критичних об'єктах структури держави, повне блокування системи управління державою. Це також може бути. Може бути і застосування повітряних і морських десантів на території нашої країни. Можливі й інші варіанти. Але виникає питання легалізації таких дій Російської Федерації в очах світової спільноти. Тому, можливо, будуть провокації, наприклад, знищення фільтрувальної станції в районі Авдіївки, що унеможливить забезпечення Донецька водою, і оголошення після цього гуманітарної катастрофи. Те ж саме може бути по гуманітарній катастрофі в Криму. Варіантів багато. Можуть розглядати ситуацію в Харкові, Запоріжжі, Миколаєві, Одесі, Маріуполі та Мелітополі. Там є аеродроми, які в разі їх захоплення ДРГ російських військ або їх посіпак стануть базою з прийому російських військових і техніки. А світовій спільноті буде представлена інформація, ніби техніка захоплена повстанцями проти існуючого уряду. Росіяни протягом 8 років війни з нами щорічно на навчаннях уздовж наших кордонів відпрацьовували різні варіанти. Тому вони ці варіанти реалізують, якщо отримують наказ. Але знову ж таки скажу, що вони готові до будь-яких дій, але їм треба виправдати свої дії. Намагатимуться в різних місцях, і там, де буде слабка наша позиція, там і почнуть нарощувати. Поки що це політичний тиск як на нашу країну, так і політичний тиск з вибивання певних преференцій для Росії, зняттю санкцій з будівництва «Північного потоку-2». Варто зазначити, що ще місяць тому інтернет підірвало відео, на якому колишній народний депутат Верховної Ради України Олена Бондаренко в ефірі одного з українських телеканалів публічно заявила, що бійці Збройних сил України та й всі інші, хто носять погони, є злочинцями. В числі перших з тих, хто прокоментував такі слова одіозної Бондаренко, виявився і генерал Кривонос. Зокрема, військовий написав на власній сторінці в соціальній мережі відповідь наступного характеру. Коли таке ось висловлювання відкрито звучить з вуст колишнього депутата Верховної Ради України та ще й у прямому ефірі одного з українських телеканалів, в такому випадку повинна бути негайна реакція Служби безпеки України, правоохоронних органів і Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Генерал Кривонос продовжив. Україні, проти якої 7-й рік відбувається збройна агресія, в якій окуповані Крим і частина Донецької та Луганської областей, яка має тисячі загиблих і поранених, і понад 1 мільйон біженців, відкриті звинувачення воїнів в злочині. Це пройдені навіть не червоні лінії, а всі межі. Або хтось має позицію іншу. Іншу мають тільки ті, хто проти нашої України, вільної і незалежної. Іншу мають московські воші і українські гниди. Але ми знайдемо газ, щоб вивести цю гидоту. Слава Україні! Глядачі, ставте лайки,
Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Цим ви дуже допоможете молодій команді.